Андрій Риба достроково припинив повноваження секретаря Ужгородської міської ради. За таке рішення проголосувало більшість присутніх депутатів. Результат: за достроково припинення повноважень секретаря ради Андрія Риби Юрійовича 29, проти 6, утримався 0. Протоколи чинної комісії подаємо на затвердження міської ради. Голосування не є виявом відношення особисто до мене, а є рішенням політичним. Тому дякую депутатам, дякую працівникам міської ради за цей час, який ми працювали разом. Це для мене неоцінний досвід. А я і надалі буду працювати як депутат на користь міста Ужгород. Дякую. Арсена Малкум'яна одноголосно обрали секретарем міської ради шляхом таємного голосування. Таємне голосування 39 бюлетенів. В бюлетені внесено прізвище депутата Малкум'ян Арсен Суренович. Роздано на руки депутатам 30 бюлетенів. При розкритті скриньки виявлено 30 бюлетенів. Недійсних виявлено 0. При підрахунку голосів комісія встановила наступні результати. За обрання секретаря Малкум'яна Арсена Суреновича 30, проти 0, утримався 0. Протоколи чинної комісії подаємо на затвердження міської ради. Урочисто присягаю бути вірною служити громаді та народу України, неухильно дотримуватися Конституції України та законів України, сприяти втіленню в їх життя, охороняти правду, право, свободу і законні інтереси громадян, сумнівно виконувати свої посадові обов'язки. Далі перейшли до структурних змін виконавчого комітету. Згідно з процедурою, спочатку розпустили, а потім утворили виконавчий комітет. Новий склад – 9 осіб. Богдан Андрієв – міський голова, Арсен Малкум'ян – секретар, Ігор Фартушок – керуючий справами виконкому, Артем Погорєлов – заступник міського голови, троє підприємців – Ростислав Буланов, Радіон Кіштулинець та Володимир Костюченко, Юрій Мандич – тренер ДЮСШ номер 1, Іван Курах – директор КНП «Центральна міська клінічна лікарня». Ми внесли зміни щодо кількісного та персонального складу виконавчого комітету. І також була подана заява одним із заступників, це Шимон Іван Петрович, про перехід на іншу посаду. І ми підтримали і проголосували прийняття на посаду заступника міського голови Погорєлова Артема Вікторовича. Рішення політичне, але з точки зору є діюча влада, є вертикаль, є президент, є у нас хороша комунікація з депутатами Верховної Ради, з різними політичними партіями. Були й дискусійні питання. Зокрема, представники ОСББ «Княжий» прийшли відстояти прибудинкову територію на вулиці Гленца. Адже 4 роки судяться і ТОВ «Агросадівник» за парковку. Депутати вирішили довивчити питання, ще раз обстежити комісійно. Скасувати містобудівні умови, які видані незаконно на будівництво, це біля Гроклін-Карпат, прямо на набережній в Ужгороді, але, на жаль, депутати його не підтримали, тому що там є порушення. Замість 9 поверхів дали дозвіл на 12 поверхів. І Служба безпеки України порушила кримінальне провадження. Тільки 13 депутатів підтримали. Я не знаю, чи, можливо, якась є особиста зацікавленість, чи якийсь тиск був на депутатів від забудовників. Але поки що це залишається в дії. Я думаю, що після кримінального провадження в судовому порядку їх скасують. Вкотре бурхливо обговорювали ситуацію з покосами у місті. Сьомий місяць тендер не проведений, а сума за послугу залишається та сама. Зачепили питання вивозу сміття та розміщення сміттєзбірників, необхідність обстеження незаконно приватизованих котелень, що можна використати на благо містян, до прикладу, для створення центрів дозвілля для молоді. Ужгород в дуже запущеному стані, тобто є в Закарпатті ОТГ, які виглядають на фоні Ужгорода набагато вигідніше, тому що місто не покошене, сміття не прибране. Комунальні служби не справляються, тендери затримуються, затягуються. І сьогодні, власне, піднялись питання. От минулого разу я казав про те, що от є профільний заступник Іван Шимон. Займайтеся цим питанням, бо буде піднято питання про звільнення. Сьогодні заступника міського голови Івана Шимона звільнили з цієї посади. Якщо мер не буде справлятися, я буду ініціювати те, щоб знімати мера 2/3 голосів, якщо місто не приведуть до ладу в найближчий час. Врешті, після вичерпання порядку денного, третім пленарним засіданням поклали крапку на сьомій сесії міської ради.